У будівлі сільського клубу, що в селі Івашковиця, знаходиться одразу бібліотека, ФОП та Центр культури. Будівля вже давно знаходиться не в найкращому стані. Найбільше реконструкції потребував дах. Це населений пункт, який практично вже крайня точка у старостатній загаді. Об'єкт, який ми з вами коло нього знаходимося, це об'єкт, який об'єднує в собі клуб, бібліотеку і ФАП. Тобто це соціальний сьогодні об'єкт, який є досить такий востребуваний для населення. Покрівля даху була аварійною та потребувала негайного ремонту, розповідають працівники. Дах був дуже ужасний у нас стані, то все вишній бік, ну, це було залону, проломилося було фактично, він був вже цієї зими не вистояв. Ми йшли, просили, 2 роки просили, але кажуть, як кажуть, під лежачий камінь вода не тече. Ми дуже вдячні Віктору Андрійовичу, що і всім там, Лізаветі Михайлівні, депутатам, всім, хто долучився до цього, ми дуже вдячні за таку роботу проведену, особливо нашим хлопцям, які то все зробили, велика їм подяка. Для цього населеного пункту будинок культури є важливим об'єктом, тому до заміни покрівлі долучилися і місцеві майстри. Ця будівля знаходиться на балансі відділу освіти, і будівля 61-го року, досить стара, і у такому незадовільному стані, аварійному, можна казати, стані, але найбільше потрібно було кришу зробити, тому що вона вже протікала. Я думаю, що зараз дуже складна ситуація економічна, але ми винайшли кошти в дальнішому для цих людей. Ми мусимо зробити і садочок, тому що відсутній садочок у сусіднє село, то досить далеко. Загалом на реконструкцію будівлі виділили понад 900 тисяч гривень, а роботи вдалося завершити за 3 тижні. Сесія міської ради підтримала, щоб цей об'єкт спасти, тому що якщо є дах, то далі вже якісь внутрішні роботи можна продовжувати в подальшому. Виділено було 980 тисяч. Значить, дуже добре, що ми знайшли майстрів, які проживають на даній території, тут в Івашковиці. Хлопці молоді, які є майстрами, і вже не одну таку, значить, об'єкт, не один такий зробили по своєму життю, і вони практично за 3 тижні всі роботи виконали. Надалі відновлювальні роботи планують проводити і в внутрішніх приміщеннях установи. Ми передбачаємо невеличкий поточний ремонт, але тут є зацікавлені люди, які хочуть, щоб це жило. І вони готові сьогодні деякі приміщення брати в оренду, значить, приводити його до порядку. Наступним кроком стане оновлення приміщення для проведення масових заходів.